потребували від України на площадці ООН, щоб вона перш за все виповнила рекомендації ООН 2006 року, де обращалися до нас наші русинські діячі у ООН з проблематикою невизнання русинів. І ми підкреслили, що ООН до цього, що Україна не виповнила ці рекомендації до сьогоднішнього часу, забила за них, випустила їх з програми денної. Також попросили ООН признати русинську національність в Україні, що ж, я думаю, ми нічого не порушили. Ми просимо то, що було, то історичний факт. Також ввести офіційний перечень України національності русин і предоставити їй віддільний код як національності русин, щоб кожна людина могла себе визнати, ким вона хоче бути. Ми нікого не нажимаємо, це особистий вибір кожного русина або чоловіка, який живе на нинішній нашій території Закарпаття, бувшої Подкарпатської Русі. Також попросили їх, Україну, і так само наголосили в ООН, щоб Україна прекратила блокувати інформаційно русинські питання в любих СМІ, в тому числі государственних або державних, щоб на русинську тему моглося говорити, як і не робити на цьому акцент сепаратизму, а просто визнавати людей. Також попросили перестати переслідувати сторонників русинства, всіх людей, котрі роблять в різних державних структурах або общественних структурах, або просто живуть на території України чи різних государственних, чи в других государствах світу, що русина не є ніякою загрозою для української битності. Русини є лише доповнення культури України, так що не несуть ніяку загрозу. Також попросили відкрити при Ужгородському государственному університеті кафедру русинського язика і літератури, щоб мали люди можливість, котрі ходять його вчити і бути культурно, підтримувати язик і розвивати його. Всі язики розвиваються всі. В тому числі ми б не хотіли б наш язик теж завмирав, бо він реально розвивався, як положено всім цивілізованим країнам, державам. І також попросили створити научні центри на нашому Подкарпатській Русі, Закарпатті. Ми не требуємо на Україні десь створити в Києві. Ми за Київ не будемо говорити, то їхнє рішення. Хочуть, ми говоримо за наш регіон. Створити центр русиністики, щоб досліджувати історію, народоведення, літературоведення, лінгвістику, фольклор Карпатського регіону. Ми просто хочемо культурно, щоб ми знали за себе і щоб наші діти знали нашу історію, знали нашу культуру, літературу і так далі. Тому теж я не бачу ніякого сепаратизму. Я думаю, що зі мною в цьому согласяться всі. З цим треба починати щось робити. Того, що я не маю проти українізації нічого, я не проти, що наших діти вчать українського язика, але я проти того, що вони гублять наш, що вони виступають проти нашого язика. Не можеш так робити, люди добрі, повчитися конець концов, поважати всіх, цю челядь, яка живе на нинішній Україні. І русини вам не вороги, русини є частю нинішньої України. Частю і культурну, я думаю, непогано економічну. І люди, які показали себе, живучи в Україні в різних і фольклорних питаннях, і в письменницьких питаннях, і в різних економічних питаннях, і політичних, що вони не відстають і вони не несуть загрозу Україні. Вони, наоборот, доповнюють культуру України віддільним етносом, суб'єктом, що ж то, наоборот, лише прикрашає. Між розами і ромашка файно виглядає. Будемо говорити, не буде, вони себе читають вищу расу, але ми себе теж поважаємо і хочемо, аби нас теж поважали. Так що я думаю, що доповнення букета ще одної національності
нікому не мішає. Наоборот, прикрашає ту країну і показує її дипломатичні, культурні погляди на дану ситуацію. Треба любити і поважати всіх. Яке там українська пісенька, всі потрібні на землі. Так, я думаю, і етноси, і національності, всі треба, не біди, які вони були, яким путем вони прийшли на Україну, коли прийшли, ми ж не сопротивляємося. Ми в референдумі 91-го року висказалися, що хочемо жити сумісно з українцями. Ми ж не казали, що ми хочемо кул перенести, границю перенести, чи ми в Америку хочемо йти, чи в Росію. Ми ж казали, що ми хочемо бути русинами, мати свою автономію і жити територіально з українцями. Ми не хочемо, не маємо ніч проти, як я вже наголошував, українського язика чи української культури. Ми, наоборот, їх вважаємо як наших слов'янських братів, які найблизькі нам, можна сказати, так само, як і словаки, і чехи. Хоча я маю можливість жити в Чехії, я бачу, що теж наші слов'янські браття. Я бачу історично, що ми їм принадлежали, того, що культурно ми маємо похожу, навіть кухню, пісню в чомусь. Все маємо похоже. Видно, що наш регіон пройшов з ними 1000 років. Так, ми не сопротивляємося ні проти українського борща, ми теж його любимо, ні проти вареника. Навіть у нас тут є ресторан, можуть українці прийти і поїсти борщ і вареника. Ніч проти них не маємо. Просто мусяться навчити поважати нас так, як поважають і ми їх. І все. Тільки ми хочемо. Хочемо просто бути на своїй землі самі собою, вчити свій язик, чтити свою культуру, чтити свою національність і бути самим собою на своїй землі.